Я спілкувався з вашими героїчними хлопцями. Хтось без руки, хтось без ноги, один хлопець без двох ніг. І які вони усміхнені, які вони світлі, які люди, які хлопці. Ви знаєте, дивишся на них і просто, ну, така гордість розпирає за Україну, за українців. Такі хлопці. Вони такі розповідали історії. Ну, неможливо про це, звичайно, в ефірі і не можна. А де ви таких хлопців взяли? Самі прийшли. І тут я підтримую, що, ну, перше, абсолютний оптимізм, да? Коли ми говоримо про те, що хтось говорить, втомився від війни. От є люди, які втомилися від війни. Давайте порівняємо з тими, хто реально втомився. Угу. Про що ми зараз говоримо? Хто втомився від війни? Український народ, так всі повинні то дійсно нести тягар. От хлопці пожертвували своїми ногами, своїми руками. Ось приклад. І, на жаль, от такі найгероїчніші, найсвітліші, найперспективніші, вони гинуть першими. І цвіт нації, на жаль, в цій війні покладений. З'являються нові. Їхній прапор не падає, їх піднімають, ідуть нові, ті, які ще вчора не уявляли себе військовими. Тобто на місце кожного героя має стати інший герой і з'являтися. І, на щастя, українська нація таких героїв народила величезну кількість, які навіть не уявляли, що вони будуть такими. Навіть ми можемо сказати приклади, коли людина була не те, що там аполітична, чи не відверто непатріотичних взглядів, байдужість проявляла абсолютно. Переходять на українську мову люди. Стають абсолютними патріотами, повертаються з-за кордону, велику кількість, я знаю, хлопців, які повернулися. У нас боєць, який був в закордонному плаванні, він працював моряком і заробляв до 10 тисяч євро. Це шалені гроші, міг працювати там собі далі. Кинув все в Херсон окупованого і приїхав визволяти свій окупований Херсон. Втратив рідного брата на війні. Ну, на жаль, я сподіваюся, що все-таки після цієї війни залишаться, ну, такі світлі українці, які зможуть будувати іншу країну. Тому що якщо ми втратимо найперспективніших, то залишиться, мабуть, не найкраще. Те, що ми бачили, на жаль, після 19-го року, на початку попереднього століття, 20-го, коли в національно визвольній війні, потім під репресіями, вимерло фактично цвіт нації, вимер. І потім 70 років ми просто... А потім його добивали, що залишилося. Да. І поки не переродилося покоління, ну, не з'явилося тих нових лідерів, які повели націю, то фактично нації і не було. Не було держави. Ви знаєте, я спілкувався в шпиталі з цими хлопцями вашими без кінцівок. І знаєте, про що я думав? А що має Україна зробити для таких героїчних хлопців? От я вам це запитання переадресую зараз. Що має Україна для них зробити? Давайте почнемо з самого елементарного. Протезування. Є програма, є фінансування. Але сказати, що це питання вирішено, на сьогоднішній день ні. На сьогоднішній день це проблема. Тому що є різні випадки, є складні випадки, є величезна кількість невдоволень тим, що пропонується державою або компаніями, які беруть державне фінансування. І доводиться шукати спонсорів, шукати закордонні якісь програми. Це ж у нас, ми розуміємо, питання не на один місяць. І було воно не до цього не один місяць. Тобто це має бути вирішено на стратегічному рівні на довгий період. На жаль, цього не було вирішено. Є проблема відверта. Ну, а далі все. Ти розумієш, що ти змінюєш абсолютно спосіб свого життя. Тобто немає можливості жити так, як і заробляти так, як до цього. Тобто має бути повна інклюзивна адаптація цих людей, як починаючи зі створення робочих місць, забезпеченням елементарних житла, там, можливості пересування і так далі. І про це потрібно думати, тому що ми розуміємо кількість людей, яких таких буде після війни. Ну, нам вже буде соромно дивитися потім в очі їм, тому що вони захистили нашу країну. І потрібно про це думати, потрібно вирішувати. Ну, є ж, мабуть, речі все-таки святі, на яких не можна заробляти. Ну, добре, там не є
ладно, ми розуміємо, що, що всі на чомусь там заробляють, на тому, де немає можливості, не потрібно заробляти. Але, наприклад, ну, допомога пораненим – це свята річ, на яку потрібно в прямому сенсі слова рубати руки тим, хто там намагається щось смахлювати і щось забрати. Ну, це треба, це повинно бути вирішено. Я не можу вас не запитати про подальшу долю війни. Якою вона вам бачиться? Що буде далі? Це найчастіше питання, коли, ну, всі між собою спілкуються, а скільки, коли перемога, коли війна триватиме? Ну, от просто вдаватися... І буде перемога, а потім коли перемога? Да, вдаватися в якийсь прогноз точно дат, ну точно я не буду, я не знаю, коли закінчиться війна. Але я можу сказати, що вона може тривати і роками, і десятками років. І це не є для нас якимось проговором, що це катастрофа і знищення України. Ми з Росією в ті чи інші етапи, в той чи іншій формі воюємо вже 300 років за свою незалежність. І можемо тримати оборону, перемагати, потім знову воювати дуже довго. Але якщо ми будемо ефективними, то навіть в таких умовах ми можемо жити нормальним життям. Ми повинні просто до цього бути готовими, не сприймати це як якусь катастрофу, тому що багато сьогодні людей говорять, ми в 22-му році були натхненні, що ми зараз переможемо. А от не перемогли, то вже перспективи немає. Ми, чи буде перемога? Буде однозначно. Буде однозначно, тому що ми на стороні світла. І, ну, це відчувається. А от як це трапиться, це інше питання. Скільки жертв на це витратимо наших українців, це інше питання. Скільки це ми покладемо своїх синів і доньок. Але я думаю, що ми здатні тримати оборону і захищати свою незалежність скільки завгодно. Навіть якщо, навіть без підтримки західних країн. Це звучить жахливо, тому що ми розуміємо, що без їхньої підтримки нам буде вкрай важко. Але я думаю, що знайдуться тисячі і сотні тисяч тих, хто буде продовжувати боротися, і ми все одно переможемо. То, але ці варіанти ми не розглядаємо сьогодні. Я думаю, я переконаний, що питання навіть в Сполучених Штатах вирішиться позитивно, і ми будемо мати підтримку. Все-таки здоровий глузд перемагає, як ми бачимо. Якщо чисто гіпотетично, так припустити, що ви сидите навпроти лідерів Сполучених Штатів та країн НАТО. І саме від вашої промови до них залежить, що нам дадуть і коли. Що б ви сказали цим поважним людям? До такої промови треба готуватися, але якщо коротко, то я би, мабуть, розповів історію якраз отих наших бійців, героїв, які захищають не тільки Україну, а й захищає цивілізований світ. Тому що ми пожертвували фактично ядерною зброєю, пішли на домовленості і пішли на партнерські стосунки з Європою, зі Сполученими Штатами. І сьогодні ми платимо, і це визнали вони, що це було помилково. І ми ці помилки повинні виправляти сьогодні разом. І це відповідальність наша спільна. Це не просто ми просимо, а це відповідальність цих країн зробити так, щоб ми перемогли. Тому що як поразка України в цій війні буде коштувати не просто грошей платникам податків Європи чи Сполучених Штатів. Це буде коштувати дуже багато чому в дуже великій, довгій перспективі майбутній. Якщо хтось не зрозумів, що вісь зла вже сформована, Росія, Іран, їх сателіти, навіть Індія і Китай певною мірою, поки що економічно, Північна Корея, і яку загрозу можуть нести всі ці разом країни всьому світу, ну, ми розуміємо, про що ми можемо говорити. Тому навіть гіпотетично представити, що вони можуть перемогти і знищити не тільки навіть західну цивілізацію, а й себе врешті-решт такою політикою знищити, не можна цим дозволяти. Тому це має бути аргумент. Я думаю, що багато хто розуміє на Заході, але, ну, іноді з'являється оця от спокуса піти на поводу таких тимчасових віянь серед населення, сподобатися виборцям, підняти там їм якийсь настрій, щоб вони за тебе проголосували, попри, ну, такі дешеві, скажімо так, виграші в тимчасові в угоду оцих от думки суспільства, деякої невеликої частини суспільства і в Європі, і в Сполучених Штатах їм сподобатися, але отримати величезну поразку в результаті
пізніше. Я сподіваюся, що все-таки вони переможуть здоровий глузд. Наших героїчних хлопців з різних підрозділів, ну справді героїчних, які пройшли важкі бої, важкі випробування, які, на рахунку яких сотні вбитих російських загарбників, я питав, а які у вас зараз почуття до росіян? Дехто казав ненависть, дехто казав це наші вороги, ми їх вбиваємо і так треба робити. Але почуттів ніяких. А дехто казав, та нормальні люди, навіть їх шкода інколи буває. То у вас які почуття до росіян, які прийшли на нашу землю, нас вбивати і руйнувати наші міста? Безумовно, є ненависть і бажання їх всіх знищити. Ми маємо законне право знищити всіх, хто стоїть на нашій землі. Але, наприклад, кілька разів доводилося брати полонених і спілкуватися з ними, то навіть бажання, скажімо чесно, бити їх не було. Тому що ти відчуваєш себе переможцем. Все, ти переміг ось цього конкретного. Ну, западло бити людину, яка слабша тебе. Немає бажання. Ні, ми бачимо, що це негідник абсолютно. Я з одним з таких спілкувався, десантників. Він абсолютно там розказував, ви такі хороші, ви нас так нагодували краще, ніж наша російська армія годує. І ми дійсно там йому дали покурити, що він там сидів, потім відправили його в табір, потім він повернувся в Москву, його через 2 місяці на азовчан поміняли. І він розказує, там уже одразу тільки прилетів. Фашисти нас насилували там і так далі, і так далі. Ну, і мабуть, я думаю, що він навіть його ніхто не примушував це робити. Він просто отак от вирішив там, значить, не розказувати якось такої ахінеї. Але насправді такого немає бажання. В бою, так. Да. В бою такий навіть з'являється спортивний інтерес. Просто от виграти. І хочеться виграти, показати якісь таке. Але така ж просто ненависть, як дехто там пише там от. Не беріть полонених там чи ще щось. Насправді так, не завжди так, це правильно, так розмірковувати. Тому що полонені їхні, це врятовані наші полонені. Да. Конфлікт між Росією і Україною, в широкому сенсі цього слова, це цивілізаційний конфлікт? Так, безумовно. І тому ми є форпостом сьогодні, передовим авангардом цивілізації, яка, на жаль, трошки втратила, мабуть, здається, кондиції. От трошки розслабилася. Ми бачимо сьогодні по підготовці Збройних сил Європи, які думали, що вже після Другої світової ніхто ніколи не буде воювати, все буде добре. В принципі, всі сміялися з цієї російської армії, і правильно. Але як виявилося, що розслаблятися не треба. Що треба бути готовими до такого брутального бою, брутального окопного бою, про який вже всі забули. А вони... От росіяни, вони це відчувають завжди, вони от, та стара якась, яка ще йшла від, мабуть, з часів монголо-татарів, і потім від цього арабського поневолення, оце арабське відчуття, коли кажуть, да, коли ти перестаєш бути рабом, хочеться мати інших рабів собі. Потім більшовики, Російська імперія, вся ця історія їх зробила такими. І тому вони відчувають, що якщо ми вириваємося, і нас треба тягнути назад. Якщо ми не зможемо протистояти цьому, то ми залишимося або знищеними, або такими самими станемо. І будуть гнати. Ми, як це бачимо, ті, хто не хочуть воювати за Україну, думають, що вони відсидять в окупації, відпочинуть від війни в окупації, врешті-решт одягають російський бушлат і йдуть вмирати за Росію. Це такі перспективи. Стільки разів, безпосередньо ризикуючи життям, ви фаталіст? Я вірю в Бога, я думаю, що мені Господь допомагає. Ну, він, власне, і врятував мене, якщо я дуже спілкуюся з вами. Тому що були випадки, коли просто поруч полягло 3 моїх побратими. Це було десь метрів 25 від мене, від танкового снаряду. Що ви собі сказали тоді? Я просто тоді вже пішли 3 кілометри після бою. І в нас, коли ми вже підходили, фактично всі були поранені і багато було вбитих. Але вже немає було сил так навіть перехилятися від цих обстрілів. Ну реально, коли втома, то вже так якось притуплюється страх. Але відчуття було, що от я сьогодні не помру. Так воно і сталося. Важко ховати своїх побратимів. Важко
розповідати їх батькам, чи дружинам, чи дітям, як вони загинули? Ось цей перший дзвінок – це найважче. Ніхто не вірить. Будуть місяцями не вірити в те, що вони загинули. Особливо такі випадки, коли не вдається забрати тіла. Ну, це дуже важка історія для кожного. І, на жаль, багато зараз просто безвісти пропавших, які для цього мука постійно для родичів відчувати, що якась надія ще досі є. Ви ніколи не думаєте, що треба якось себе вщипнути? Що це відбувається взагалі не зі мною, це з кимось іншим, але як зі мною таке може відбуватися? Яка війна, як це? Ну, мабуть, і я скажу, що я готовий був до війни. Ну, якось морально мені було зрозуміло, що це, ну, все одно піду воювати. Тому, ну, вже, ну, мабуть, і звикли, вже життя проходить на війні. У мене народилося двоє дітей під час війни. Двоє дітей під час війни? Двоє хлопців близнюків. Життя продовжується, бачите? Продовжується. І, до речі, це от на власному прикладі закликаю всіх українців. Це те, що священний обов'язок сьогодні наших жінок і чоловіків народжувати, тому що ми сьогодні є на першому місці за рівнем внизу найгіршої народжуваності. Демографія. І ми програємо по демографії, просто катастрофічно. Це навіть ми не уявляємо, які наслідки може бути для нас. І 5 дітей в українській сім'ї – це саме те, що потрібно сьогодні. От не треба те, що буде, як важко. Це, ну, так можна говорити, але насправді то треба так робити, і завжди буде, як чим прогодувати дітей, Бог дасть і виховати, але нам треба встояти, там не можна програти, виграти війну на фронті і програти проти країни, яка буде просто виїхавша або просто безперспективна, не буде кому навіть працювати, і, ну, так не хочеться про це думати, тому треба народжувати. Доводжу це власним прикладом і не збираюся на цьому зупинятися. Ви щаслива людина? Так, да, щаслива. В чому ваше щастя? Я займаюся тим, що врешті-решт мені подобається. Я скажу вам, порівнюючи навіть з політичним моїм життям, про яке я говорив на початку, я більш відчуваю можливості для своєї реалізації отут, ніж на політичному кар'єрі. Хоча, мабуть, політично більше, мабуть, мало спокійного такого статусності, мабуть, якоїсь такої самопочуття, реалізованості. Але тут відчуваю себе якось вільніше. От, мабуть, цей вільний український дух козацтва все-таки в нас всіх є. Тому, да, щасливий. Після перемоги ви повернетеся до великої політики, чи вже ні? Я цього не виключаю, але я так підозрюю, що ще доведеться мені багато служити. Тобто перемога ж вона може бути не один день, отак от фінал. Вона може бути розтягнута в часі, можливо, вона буде якимось тим навіть варіантом, який ми не уявляємо собі, і служба буде продовжуватися. Якісь шукати варіанти про демобілізацію, я зараз не думаю. Але про політику, точніше, то навіть не про політику, а про те, яким буде наше суспільство і наша держава після війни. От дуже б хотілося б, щоб ми мали іншу країну. Дуже б хотілося б. І в цьому приймати участь, безумовно, хотілося б теж. Ви знаєте, безумовно, як би не було сьогодні важко, але, ну, я, наприклад, думаю, яким буде українець майбутнього, яким буде моя країна після перемоги. От ваша думка. Якою буде Україна і яким буде українець в майбутньому? Який він буде? Дуже хотілося б, щоб українець був в першу чергу чеснішим і сам собою. Тому що ми ж насправді розуміємо, що влада – це відзеркалення суспільства. Ми народжуємо цю владу, вона народжується в нашому суспільстві, серед нас. Ми самі такі. І врешті-решт ми не повинні звинувачувати когось. Ми самі себе маємо в чомусь звинуватити, визнати і змінитися. І от змінитися, стати більш чесним самим собою, один до одного, тому що, ну, це навіть, якщо говорити про корупцію, да, тобто вона ж народжується не через те, що там хтось є поганий корупціонер, а є от якась добра частина населення. Ні, добра частина населення врешті-решт стає з часом корупціонерами. Чому?
тут багато можна про це говорити, але я сподіваюся, що ця ситуація зміниться докорінно. Не просто через створення ще одного там антикорупційного органу правоохоронного, а що це в суспільстві народиться відчуття, що ми маємо жити по-іншому, більш чесніше, тому що ця величезна кількість жертв, ця наша така потрясіння, воно змінить і створить новий суспільний договір, в результаті якого ми зможемо зробити серйозний поштовх до розвитку, тому що і відродження економіки, відродження країни – це надзвичайно складна справа. Ми навіть не уявляємо, як нам буде важко над цим працювати, чесно. І для того, щоб ми змогли перспективу мати серед країн Європи, в Євросоюз, і ми будемо там, я цьому не сумніваюся, але щоб ми мали достойне місце, нам потрібно буде жити по-іншому. Ви майже 2 роки на фронті. Майже 2 роки воюєте, не просто десь там, ну, на самій передовій. Скажіть, втома є? Людська втома? Є, але я скажу так, що багато я відчуваю, що у тих, хто от в піхоті, наприклад, в Збройних силах, це найважча робота. Коли ти там перебуваєш дуже багато часу, немає можливості ротації, то тут прям аж фізична і фізична втома, моральна втома є. Людей, які багато контузій, багато поранень, і просто на фізичному рівні. Якщо є можливість правильно, і для цього ми повинні мати резерви, ресурси резерву, і правильно відновлюватися, мати певний момент ротації, дозволяти собі жити більш-менш якимось нормальним життям, бачити хоч іноді свої сім'ї, то, в принципі, це можна тривати довгий час і нормально себе почувати, бути в кондиції. То я, принаймні, в кондиції, і навіть останні 3 місяці ходжу в спортзал, що не було останні 2 роки. За цей час ви плакали хоч раз? Так, безумовно, на похоронах.